Перший урок – це українська мова для 5 класу. Сьогодні у нас буде 5, 6, 7 клас. І Шолохова Олена розкаже тему, яку ми почуємо. Пані Олено, вам слово. Дякую. Доброго дня, шановні діти, доброго дня, шановні батьки. Отже, ми з вами продовжуємо цикл уроків з теми повторення того матеріалу, який ви вчили протягом цього навчального року, і сьогоднішня тема. Для того, щоб ми з вами зрозуміли, з якою темою ми сьогодні будемо працювати, я пропоную вам відгадати невеличку загадку. Отже, я місце, де лежать товари. Звичайно, в тарі чи без тари. А мій омонім є у слові один чи кілька звуків в слові. Як ви вважаєте, яка буде відгадка на цю загадку? Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – склад, наголос. І ми з вами починаємо. Отже, що таке склад? Склад – це частина слова, яку ми вимовляємо поштовхом, одним поштовхом повітря. У слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Це не зовсім нова тема для вас, ви це знаєте з початкових класів. Наприклад, слово «мама» буде мати два склади, тому що там два голосних звука. Працюємо далі. Склади поділяються на відкриті та закриті склади. Відкриті склади – це такі склади, які закінчуються на голосний звук, а закриті склади – це такі склади, відповідно які закінчуються на приголосний звук. Ось, наприклад, якщо у нас буде слово «бере», то два склади в цьому слові, і вони відкриті, тому що закінчуються на голосний. А, наприклад, слово «берег» або «клас», в слові «берег» у нас буде два склади, один з них «б» буде відкритий, а «рег» буде закритий, тому що закінчується на приголосний звук. Отже, невеличка практична робота. Вам подаються чотири слова, і ці слова вже поділені на склади. Порахуйте, будь ласка, скільки складів в кожному слові, а також порахуйте, які склади будуть у нас відкриті, а які будуть закриті. Отже, одна хвилиночка, і цифрами можна позначити відповідь на моє питання. Отже, в слові «холодно», подивіться, «холодно», в даному слові у нас 1, 2, 3, 4, 5 складів. І всі вони у нас будуть відкриті. Далі. Слово «мокро». В даному слові також у нас, подивіться, 1, 2, 3, 4 склади, і всі вони також будуть відкриті. Працюємо далі. Для чого нам потрібно пригадати, що таке склад? Ребят, справа в тому, що коли ми з вами пишемо письмово, деякі слова не вміщуються у нас на рядочку, і ми змушені переносити слова на наступний рядочок. Але є певні правила, за якими ми маємо це робити. Отже, пригадуємо, що слова, як завжди, переносяться за складами. Наприклад, качка, апель, син. Але є декілька моментів, про які ви маєте пам'ятати, при яких не можна переносити, не можна розривати слово. Наприклад, ось у нас є слово «гудзик». В даному слові є буквосполучення «дз». Його ні в якому разі не можна розривати, тому що позначає один звук. Далі. Не можна також розривати буквосполучення «м'який знак О» та «ЙО». Треба або залишити на одному рядочку, або перенести цілком на наступний. І найголовніше правило – не можна відривати одну букву. Наприклад, в слові «яблуко» ми не можемо перенести «я», а «блуко» перенести на наступний рядочок. Пам'ятаємо про це, коли ми з вами будемо писати диктанти. Наступний розділ нашої сьогоднішньої теми – це склад. Що ж таке склад? Наголос, перепрошую, склад ми опрацювали. Що таке наголос? Наголос – це виділення посиленням голосу певного складу в слові. Є таке поняття, як логічний наголос. І про це ми зараз з вами поговоримо.
Взагалі, наголос поділяється на декілька підрозділів – рухомий, вільний, подвійний та логічний. І про ці види наголосів ми зараз і будемо з вами розмовляти. Але я хочу зосередити вашу увагу. Незважаючи на те, що здавалося б наголос, ну, що це таке, невеличка така скісна риска, якою позначається наголошений склад. Але давайте прослідкуємо. Березі. Зміна наголосу дає нам зовсім різні слова за лексичним значенням. Березі – це дерево, наприклад, на березі. А на березі означає, що ми знаходимося з вами на краю річки або ставу. Або, наприклад, слова орган і орган. Орган – це великий музичний інструмент, а орган – це якийсь орган у людини або у рослини, у якоїсь біологічної істоти. Отже, будьте уважні, що наголос – це не просто якась скісна рисочка, а що це дуже важливий момент у нашому мовленні. Отже, як я сказала, в українській мові є декілька видів наголосів. Вільний, як правило, в українській мові вільний наголос. Що це означає? Тобто він не закріплений за постійним місцем у словах. От, наприклад, у слові «праця» у нас наголос падає на «а». А ось, наприклад, «працелюбний» наголос падає вже на «ю». Тобто вільний наголос. І звертаю вашу увагу, ви ж пам'ятаєте, що наголошеними звуками у нас можуть бути тільки голосні звуки. Наступне – рухомий наголос. А рухомий, ребят, він рухається при зміні форми слова. Ось, наприклад, поле в однині наголос падає на «о», а поля – множина. Наголос перемістився на закінчення. Так само і весняний, і весняний, так само помилка і помилка – це такі слова, які мають подвійні наголоси. У нас в розділі наголосів було таке поняття, як логічний наголос. Давайте зупинимось на декілька хвилин. Отже, логічний наголос нам потрібен для того, щоб коли ми з вами в реченні звернули увагу саме на те слово нашого слухача, яке важливе для нас. Отже, давайте прослідкуємо, що боїться майстра. Що я виділила голосом в даному реченні? Що? І відповідь – діло боїться майстра. І у відповіді я виділяю голосом слово «діло». Тобто звертаю увагу, що саме діло боїться майстра. Для діло кого боїться? Діло майстра боїться. Ось бачите, одне і те ж саме речення, але звертаючи увагу на певне слово, на яке я хочу, щоб ви звернули увагу, від цього і змінюється наш логічний наголос. Діло що робить? Діло майстра боїться. Отже, за допомогою логічного наголосу ми можемо звернути увагу на певний елемент нашого речення, який нам необхідний. Далі є декілька слів, може незручний не для вас наголос, але їх треба запам'ятати. Чорнозем, зручний, начинка, чорнослив, курятина, фартух, видання, спина, маркетинг. Дуже багато з цих слів не всі роблять правильно наголос. Для того, щоб правильно наголошувати слова, то не бійтесь заглядати у словник, як казав наш класик. І існують такі спеціальні словники наголосів, в яких є слова, ви можете знайти правильне наголошення того чи іншого слова. Або в звичайному орфографічному словничку, там також, коли подаються слова, вони обов'язково правильно позначається правильний наголос. Отже, підсумовуючи все сказано – наголос – то зовсім не дрібниця. З наголосом вірно подружи і відкриє слово таємницю. Образи, образи, образи.
наголос, і вчуєш в слові крицю, і відваги стане й висоти. Відтепер не можна помилитись. Молоти, молоти, молоти. Хай йдуть слова до нас нениці. Грав музика, музика пливла. Наголос – це дзвінвінкова криниця і народу, і твого села. На наступному слайді є позначені слова з наголосом, який треба запам'ятати для того, щоб наша мова з вами була грамотною і досконалою. На цьому наш урок закінчено. Бажаю вам успіхів і наснаги!